А зараз ми пропонуємо вам здійснити невеличку трамвайну подорож вулицями німецького міста Гановер. Виявляється, що комп'ютери та інформатика знайшли своє застосування і там, допомагаючи у такій буденній справі, як перевезення пасажирів. Німецька економність та педантичність добре відома. Будь-яка поїздка в громадському транспорті починається тут з придбання квитка, який, між іншим, коштує недешево. Причому, на відміну від наших, вони діють тільки впродовж певного часу, і пасажир, придбавши квиток, намагається встигнути його використати. Така система дозволяє уникнути перенавантаження і оперативно управляти кількістю трамваїв на маршрутах. Тому, потрапивши до салону, пасажир майже гарантовано знайде собі місце. Постійний контроль тут вважається зайвою справою. Пасажирам довіряють. Проте факт спроби скористатися будь-яким видом транспорту без сплати заноситься в комп'ютер і тому обов'язково стане відомим вашому керівництву чи колегам по роботі. Прагматичні німці вважають за краще сплатити за проїзд, ніж ризикувати репутацію порядної людини. Сам трамвай аж ніяк не схожий на своїх непривабливих братів з України. Прозоре скло та непошкрябані стіни салону чомусь вважаються тут нормою. Дуже велику увагу німці приділяють економії. Наприклад, тепло, яке утворюється при гальмуванні трамваю, спрямовується на опалення салону в холодну пору року. Для того, щоб увійти чи вийти, потрібно натиснути спеціальну кнопку. Відкривати ж на кожній зупинці відразу всі двері тут вважають занадто неекономно. Нас особливо здивували дрібні зручності для пасажирів, яких так не достає нашим трамваям. Світло в салоні, наприклад, вмикається автоматично після того, як рівень освітлення буде нижче певної величини. На місці водія є справжній комп'ютер, тільки спеціалізований. З його допомогою можна запрограмувати на конкретні зупинки певні дії, наприклад, повідомлення чи автоматичний зв'язок з диспетчерським пунктом. До речі, координація та управління рухом трамваїв теж здійснюється комп'ютеризованою системою, яка сама обирає оптимальний режим руху та спрямовує трамвай на найбільш завантажені в певний час маршрути. Як і всюди, під час поїздки пасажирів супроводжує реклама. Але розташована вона може бути тільки в певних місцях, не псуючи ні інтер'єру салону, ні зовнішнього вигляду вагону. Над кожними дверима та на будь-якій зупинці можна завжди знайти докладну схему руху міського транспорту та план міста. Тож, питати дорогу тут не прийнято. Просто прочитай і все. Ось така цікава подорож вийшла у нас на звичайному трамваї. Тільки коли ж такі диво трамваї, які в будь-якому німецькому місті за звичністю ніхто не помічає, з'являться і на наших вулицях?